Так? Там знизу я вам показувала, іде спочатку ми мотузочками отак його поклали, прищепили до землі, далі агроволокно і зверху вже така плівка, щоб, яка не пропускає звідси вологу. Саме найбільше рослинки всі бояться оцеї краси льоду, обледеніння. Слідуючий інжир також, ось бачите, теж він захований, так само пришпилений. Тут меншенькі кущики, пришпилений до землі і теж спокійно відпочиває. Слідуючий, ідем до нашої інжирної ями і ось там у нас, пам'ятаємо, яма, далі у нас так само йде пенопласт. І зверху така, зробили отаку кришку, яка заховала наш інжир від обледеніння. Саме головне, щоб не було обледеніння. І йдемо на слідуючі, друзі, подивимося. А тут ні. А тут, бачите, тут смородинка ні, нормальна. Тобто, ота, на яку більше попадає. Зараз ми підемо ще на один інжир, який ми заховали. Я вам показувала, що багато поставили ми його в підвал. І тут, так, оскільки я зайшла в підвал, тому напишіть, який зв'язок. Тут у нас інжир стоїть. Це як у відрах. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 кущиків. Ці, які, подивлюся, ці, які ближче до дверей і ближче, ось у нас тут така лампочка, така іноді включається, іноді ми включаємо лампочку. Так, цей інжир ось такий, він висотою у нас під метр. І теж, бачите, будуть, тут бребки теж є, але не такі, як в хаті. Тут прохолодніше трішечки. Слідуючий інжир теж. І є ось такий чудовий. Десь стовбур під сантиметр. Теж є бреби. Тобто почуває він себе чудово. Це, що в підвалі, він має отакий вигляд. Почуває чудово і будемо чекати, будемо дивитися на нього. А це наші троянди. Я їх переставила сюди, оскільки ми робили, я вам говорила, новий забор, новий паркан робили, тому прийшлося викорчувати мою чудову троянду. Зараз покажу вам, що ми зробили. Троянди, як я понакривала, друзі, оскільки тепла зима. Ось у мене тут ріс кущик, я вам показувала, дуже красивих хризантем. До речі, хто захоче хризантеми, друзі, весною пишіть, я вам викупаю. Навіть і зараз можна, тому що там дуже гарні корінчики. Прийшла дівчинка сказати привіт. Привіт, моє сонечко. Хто захоче, я обов'язково викупаю вам. Це така, пам'ятаєте, жовта, дуже чудова хризантемка. Значить, розповідаю, що я спочатку хотіла просто залишити, щоб від морозу вона зберігала корінчик, захищала. А потім вирішила, я її обрізала і поскладала гілочки, які трішечки прикинула землею. Все-таки тепла зима, тому чересчур не треба його утепляти. І ось таким чином прикрила. І також корінчики деяких троянд я також прикрила цими самими гілочками хризантем. А що ми зробили? Ми зробили ось такий, друзі, забор. Сюди в'їжджає. А це початок мого мистецтва. Я ще не придумала. Така, бачите, велика площа є, де розвернутися, так сказати, для майстерності. Колись я вам казала, що я просила свою племінницю, вона там почала такі манюсінькі крапочки, почала якісь квіточки малювати, а потім я вирішила, ну, зараз розгорнуся я. Але ще лише початки.